В останній день 2020 року у місці дислокування військової частини 3033 гвардійців привітали представники головного управління Національної поліції у Запорізькій області, ветеранської організації Національної гвардії України, військові командири та посадовці комунарського району міста. Хвилиною мовчання військовослужбовці вшанували пам'ять товаришів, які загинули під час несення служби, поклали квіти до обеліску з іменами героїв. Потім кращих військових поліцейських відзначили за професіоналізм, забезпечення публічної безпеки та порядку і конкретні результати в оперативно-службовій діяльності. Ми гарно попрацювали. Ви сьогодні могли бачити це по кількості нагороджених військовослужбовців. Вони всі нагороджені за реальні показники роботи на службі з охорони громадського порядку. В Національній гвардії я вже 16 років служу. Запам'яталось, мабуть, 14-й рік. Саме запам'ятався. Що саме? Бойові дії. Село Амросівка Донецької області. Нас у противника в колоні вони рухались. Ми їх розбили колону майже повністю. Статті адміністративного та кримінального правопорушення, які ми ось-ось недавно оформили. Порушники громадського порядку, розпиття спиртних напоїв, адміністративна стаття та кримінальна стаття. Напад на військовослужбовця. Трапляються небезпечні ситуації під час несення служби? Так, але ми завжди готові к цьому. У нас проводять інструктаж, чітко та якісно інструктують, готують до служби з охорони громадського порядку. І ми завжди готові оберігати спокій та мир наших громадян. Це готовність кожного солдата щодня, щогодини, щохвилини захистити честь, гідність громадян, суверенітет країни, захистити будь-яку людину. У нас проходять службу військовослужбовці жінки, вони проходять службу на різних посадах, і є в частині від солдата жінки до підполковника. Наші військовослужбовці жінки навчаються в навчальному центрі Національної гвардії в місті Золочів. І з кожним днем їх стає все більше і більше, хто виявляє бажання проходити службу в лавах Національної гвардії. Завершився святковий захід урочистою ходою нацгвардійців. Крім Запоріжжя, військова частина 3033 дислокується в Мелітополі, Бердянську та Енергодарі. З 1999-го це 23-та окрема бригада охорони громадського порядку у складі Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Особовий склад – понад 1300 військових патрульних. Гвардійці допомагають поліцейським підрозділам підтримувати громадський порядок на території Запорізької області, а також виконують оперативні завдання в зоні операції об'єднаних сил. Враховуючи бойові заслуги, мужність та зразкове виконання покладених завдань, торік 21 серпня військовій частині надали почесне найменування «Хортиця». Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.